13-та французька весна у Дніпропетровську відкрилася незвичайним модним показом. Моделі крокували подіумом у сукнях із пластику, поліетилену, пакетів для сміття та навіть засобів особистої гігієни. Шанувальники модних тенденцій гідно оцінили епатажну колекцію «Ізабель Тош». До якої проблеми у такий спосіб хотіла привернути увагу, авторка розповіла Юлії Трофімовій. Французькі дизайнери та дизайнерки не перестають знаходити нові способи здивувати поціновувачів фешену. Пані Ізабель Тош на відкриття 13-ї французької весни у Дніпропетровську привезла свою колекцію вечірніх суконь зі сміття. Назву для неї мисткиня підібрала по-французьки іронічну – «Прет-а-жете», що в перекладі означає «готове, щоб викинути». Таким чином художниця демонструє світові проблему надмірного споживання та засмічення навколишнього середовища. Ці сукні – одиниці мистецтва. Я вже багато разів знищувала їх та робила нові з того ж самого матеріалу. Процес створіння має бути відновлюваним. Не новими речами, а тими, що можна трансформувати. Адже життя – це і є неперервна трансформація. Дизайнерка зізнається, її улюблена сукня – та, що з іграшкових пістолетів. Модель також задоволена, хоча й скажеться, такий одяг доволі важкий. Я думаю, що дизайнер хотіла сказати, що можна створювати виключно замечательні наряди із будь-яких підручних средств. І то, що можна зберегти екологію з допомогою таких платів. Авторка колекції в доброму гуморі. Каже, українці добре сприйняли її меседж. Катерина знається на моді. Дівчина відзначає, обігрування екологічної теми у такий спосіб – ідея не нова. Проте навіть вибагливі поціновувачі знаходять в колекції пані Тош щось свіже та оригінальне. Мені подобалась тема з клавішами. По крайней мере, это то, чего я не видела до сегодняшнего дня, потому что тема игрушек, тема полиэтилена, тема оружия, она уже была использована. Клавиши – это уже привязка к сегодняшнему дню, то есть то, с чему мы, наверное, соприкасаемся гораздо чаще, чем к перчаткам или к пакетикам. Катерина с нетерпением чекает на наступні заходы французской весны. Организаторы обещают не разочаровать. Анонсуют и рэп-концерт, и выставы, и традиционную ночь короткометражек. Фестивали каждый раз имеют какое-то название. В этом году фестиваль «Французская весна» – это фестиваль-показ, фестиваль-фэшн, фестиваль-бренд. Поэтому как бы под этим слоганом этот фестиваль прозвучит и пройдет во всех больших городах Украины. Юлія Трофімова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.